Сьогодні ми відправимось в політ. На чому можна полетіти? На ракеті, в космос, на літаку. В Україні є найбільший літак в світі – «Мрія». Можемо полетіти на гвинтокрилі? Ліна, дивлячись, як літають маленькі метелики та великі птахи, завжди мріяла літати та швидко пересуватися в необхідному напрямку. Які тільки літаючі апарати не були вигадані мрійниками. А ми сьогодні відправимось в політ на повітряній кулі. 240 років назад брати Монгольф'є здогадались наповнити гарячим повітрям повітряну кулю. Адже гаряче повітря легше холодного та підіймається вгору. Повітряну кулю, яка високо підіймається для польотів, називають тепловим аеростатом. А на честь братів-винахідників – монгольф'єрами. Монгольф'єри можуть бути розміром з 5-поверховий будинок. Коли погода вітряна, літати не можна. А подумай, чому? В мультиках ви вже бачили, як літають такі повітряні кулі. Пальники дістати! Слухаюсь, дістати! Дозвольте зліт! Зліт дозволяю! Поїхали! Ура! Полетіли! Не дивись, ти обіцяв! Ой, я ненавмисно! Давайте ми відправимось в політ. Нам необхідно корзина, як звичайний кошик, але велика, легка та міцна, зазвичай плетена з лози. Куля у складеному вигляді займає небагато місця, хоча вона важка. Треба запастись газом, який нагріє нам повітря. Прибувши на місце старту, розкладаємо кулю. За допомогою вентилятора починаємо заповнювати кулю повітрям та нагріваємо його. Дивіться, яке полум'я! Не хвилюйтеся, куля не загориться. Вона зшита із спеціального матеріалу, який витримує температуру до 400 градусів. Та й газовий пальник працює не постійно, а імпульсами. Та оболонка кулі не встигає перегріватися. Газовий пальник перекривають, коли необхідно повертатися на землю. Повітря в кулі повільно охолоджується, та монгольф'єр опускається донизу. Ось такий політ ми сьогодні здійснили. Запам'ятали, хто вигадав повітряні кулі для польотів? А як називають такі кулі? Чому не можна літати в вітряну погоду? Що треба зробити, щоб куля опустилась на землю?